5 листопада під стінами ЦВК опозиційні сили зібрали мітинг на підтримку чесного підрахунку голосів та вимогу до президента Віктора Януковича і Центральної виборчої комісії припинити фальсифікації результатів виборів. Мітинг підтримав народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Сам Ляшко переміг на 208-му мажоритарному окрузі опонента від влади з великим розривом. Проте він продовжує і далі боротися за вільний вибір українців. Народний депутат переконаний, що люди повинні відстоювати своє право голосу і боротися із злочинними діями влади, щоб наступний парламент був насправді народним і діяв в інтересах людей, а не своїх власних. Те, що сьогодні робить влада, фальсифікуючи вибори, це ознака, по-перше, слабкості цієї влади, по-друге, недемократичності. І саме тому, як лідер радикальної партії, я сьогодні разом з людьми. Ми сьогодні на цьому мітингу біля ЦВК з однією метою, щоб сказати владі ні фальсифікаціям. Бо якщо в парламенті будуть засухи, які програли вибори, а шляхом маніпуляцій, шляхом судових рішень вони пролазять до парламенту, то для чого тоді взагалі проводити вибори? Нехай влада бере, призначає своїх депутатів, і хай вони йдуть до Верховної Ради. Виходить так, що мільйони людей, які голосують за опозиційні партії, влада ігнорує думку цих людей. Тому я тут для того, щоб протестувати проти політики партії регіонів, проти політики влади. Ця банда хоче вкрасти волевиявлення людей, ця банда хоче сфальсифікувати вибори. Я думаю, що завдання номер один, сьогодні вся країна має повстати і не дати фальсифікувати виборів, а дати банді партії регіонів по голові, щоб вони знали, що номера сфальсифікації не пройдуть, бо мати повторення 2004 року, матимуть знову Майдан, який, до речі, сьогодні починається з Первомайська Миколаївської області, із Обухова Київської області, із інших округів, де сьогодні влада фальсифікує вибори.